побіжав за дом. А за мною побіжав мужик. Пытался меня догнать, не знаю, с вилами или с чем-то. Применял оружие. Так про вбивство беззбройного чернігівця Віталія Сергієнка згадував російський льотчик Олександр Красноярцев під час спілкування з блогером Володимиром Золкіним. Російський літак збили в небі над містом 5 березня 2022 року. Він впав на приватний будинок. Пілот вижив і намагався втекти. Його переслідував Сергієнко. За словами прокурора Кирила Пугачова, Красноярцев випустив у беззбройного цивільного майже всі, крім однієї кулі з пістолета Макарова. За вчинення цього злочину його судять за статтею «Порушення законів і звичаїв війни». Кирило Пугачов просить для Красноярцева 15 років позбавлення волі. Красноярцев – порушення законів та звичаїв війни, не розрізняючи, хто перед ним знаходиться, застосовує зброю щодо мирного населення, цивільної особи та вбиває на місці потерпілого. Він намагався, я сам кажу, відстрілятися, сховатися, тобто вчиняв всі дії з метою переховатися. Світлана Войтишенко, сестра Віталія Сергієнка, теж була присутня на засіданні. У цій справі вона проходить як потерпіла. Її представник Олексій Сікач просив суд задовольнити цивільний позов і відшкодувати жінці 2 мільйони гривень моральної компенсації. Окрім того, що Войтишенка втратила рідного брата, це ще й, скажімо так, не просто родич, а ще й член сім'ї, який займався, окрім, скажімо так, господарством, ще матеріальною допомогою та вихованням доньки-позивачки. Адвокат російського льотчика Валентин Лясков не погодився із правовою кваліфікацією у справі Красноярцева і просив судити його за частиною першої статті 115 «Умисне вбивство». Покарання за неї від 7 до 15 років позбавлення волі. А обвинувальний акт сформульований таким чином, що ми розглядаємо тільки в межах вчинення вбивства, виходячи з тих відео, яким побачив він, враховуючи те, що він сказав, що він розкаюється, що він дійсно він осознав те, що він не вчинив неправильно. Я вважаю, це теж потрібно прийняти до уваги як пом'якшуючу обставину. Щодо цивільного позову, то адвокат Красноярцева просив задовольнити його частково на розсуд суду. Російського льотчика судять заочно, його навесні 22-го року обміняли на 5 українських пілотів, повідомив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. Альона Марчан, Валерій Циркун, Суспільне, новини Чернігів.